Привіт, Україно! Сьогодні ми спробуємо відремонтувати наш двигун на 9 кінських сил, який у нас стояв на навантажувачі нашому шнековому. Подивитися невеличкий огляд навантажувача можете по посиланню в верхній частині екрану. Ми знімали його десь в році так 15-му, по-моєму. По-моєму, десь 15-й, максимум 16-й. Точно не пам'ятаю, але знаю, що він точно є. Значить, чому причина? Як згадувалося у огляді навантажувача, на ньому був з заводу встановлений двигун бензинового типу, чотирьохтактний, 6,5 кінських сил. Попрацювавши рік, двигун трошки підсів і тяги мало було для навантаження навіть соняшнику. Тобто двигун просто захлинався. Ми купили згодом на 9 кінських сил даний двигун, що зараз бачите на екрані, і він попрацював десь років 5-6, ну майже 6, можливо, перевантажив нормальну кількість зерна в нашому понятті, скажімо так, з нашої дзвінниці нормально. І ну ось стало помітно, що тяга значно підсіла. Він нормально заводиться, мастило не хаває, там все якби нормально працює, все, але тягло трошки не те. Скажімо так, він, напевно, став в номіналі десь 5-6 кінських сил, тобто як був раніше заводський. І ми вирішили влізти туди своїм писочком, своїми руцями і подивитися, що ж з ним можна зробити. Зараз в першій частині відео розкажу так про конструкцію пару слів. Відео буде довгеньким, тому все ж таки будуть дивитися ті, кому цікава тема можливості або неможливості ремонтів таких китайських двигунів. Значить, в основному конструкція, він чотирьохтактний, 9 кінських сил, як і казав, представляє собою ось таку конструкцію. У нас виходить циліндр, це і є блок двигуна, скажімо так. Конструкція всередині звичайна, там колінвал, декілька провідних шестерен на розпредвал і на, на запалення, коротше, на цю. Як же ж, як ото на пускачу, коротше, від обертів буде газувати сам він більше, менше. Ось бачите, ось оця система, дивіться, стоїть, кручу, вона розходиться, грузики розходяться і пальчик оцей виходить і буде натискати, більше давати газу від навантаження. І он вал розпредвал. Все, вся конструкція. Це те, що тут всередині. Також тут є оцей датчик, який рівень масла тримає. Ну, тобто, якщо буде низький рівень масла, двигун не заведеться. Оце він таку конструкцію себе представляє. Масло ми заливали Ельф сюди, напівсинтетичне, тому стан всередині за ці 5 років раз міняли масло, бачите самі. В принципі, нічого, так, бруду багато немає, якби нормально, тряпочкою витрим, там помиємо, подивимося, все зробимо як треба. Ось, по стану циліндру, тобто є, по суті, зразу скажу, запчастини є всі. Новий двигун зараз стоїть 6 тисяч гривень, запчастини є усі абсолютно на даний двигун, ну і не тільки, взагалі на китайські оці маленькі двигуни. Стан циліндру у нас зсередини зараз. Намагаюся вам показати. Ось такий. Задирів особливих там немає. Нагар отут, виробітка отут, де це кілечко коричневеньке, бачите, є. Виробітки на пальчик не відчувається, якби нормально ще попрацює 100%. Поршеньок у нас зараз разом з шатуном. Тут на шатуні немає вкладишів, тобто сам шатун і є якби вкладишом. Це задири не від роботи, це ми як збивали його трошки там, ну таке, це навіть не царапини, а таке, ну не рахується. Тут отвір є для масла, щоб масло заходило на змазку шатуна, як бачите. Є. І ось таку системку. Поршень у нас розмір номінал 77. Ми взяли зараз кільця 77-25, трошки треба буде їх підтерти. Нагар оце за 5 років, дивіться. Ну, майже немає. Майже немає. Ну, це ще нічого не чистилось, будемо чистити. Отак. Ось бачите, у нас тут така система. Вигляд. Поршень теж не поцарапаний, нічого.
Так, по кільцям стареньким у нас виходить, по-моєму, те, що верхнє з хромом, те, що хромоване, воно нормальний зазор, там був буквально одне лезо, а нижнє, оце, що звичайне, там був великий зазор. І ну, це у нас що, взяли ми комплект прокладок нових, новий глушник взяли, бо старий розвалився. Це, ага, ось старий, ось дивіться, дирка тут випала, якби все зійшлося до одного. І ремонт поршневої, і ну, двигуна самого, і глушник. Новий фільтр повітряний взяли, ну трошки не такий, як оцей. Цей у нас був круглий, а цей трошки такий овальний. Ну нема у них круглих зараз, тому прийшлось брати такий. Новенькі клапанці взяли, впускний і випускний. Ось такі вони блищать красивенькі. Ну, ясно, поршневі кільця взяли комплект. Де у нас далі? Що у нас? Де головку? Дай мені головку, я ще покажу. По головці у нас ось така ось система. Тут у нас сальники клапанів стояли, але сальник знову, ми взяли теж два нових сальничка клапанів, але знову стояв один сальничок. От і думай, хто його кривенько збирав. По головці у нас виходить ось така справа. Ось, як бачите. Ну, таки, кромка ще видна, тобто клапанці ми нові взяли, бо старі клапани там страшненькі. Взяли нові, притримо, і я думаю, буде працювати. Ось, це ось, ага, ось нижня частина шатуна. Теж немає ніякого вкладиша, нічого. Отакий от хвостик є, який при обертанні двигуна черпає мастило, і я так зрозумів, ну, змащування робить, коротше кажучи, двигуна. А ось, покажу і старі клапани. Це у нас, виходить, впускний же ж більше у нас, да? Ну да, впускний у нас же ж, як і всюди, впускний більше, випускний менше. Випускний клапан, ось він менший, він, ось бачите, який вигляд має. Кромка не по всій плоскості клапана. Ну, тобто, нагар такий страшненький є. Розібрали ми його, тому що компресія мала ж була. Ну, і ясна справа, і тяга теж. А впускний більш-менш нормальний. Але ж все ж таки, міняти будемо пару. Бо клапани, в принципі, стоять небагато. Так що проблеми в цьому немає. Все інше там помиємо, почистимо і будемо ставити назад. Ну, я маю на увазі там карбюратор, все нормально з ним. Продовжуємо ремонт двигуна. Переїхали ми до хати, на кухню, бо на вулиці і так зябко, холодно, то дощ, то сніг, то гололедиться. Значить, що у нас по двигуну? Попахує тут нашими українськими руками зборщиків наших українців. Чому? Тому що немає на головці, ми от як виносили, ми ж все це діло обмили, керхером обмили, обичною водою, якби все, воно висохло, все нормально. В головці немає однієї такої тарілочки, яка у нас ставиться під пружину клапана. Тобто на випускному була оця тарілочка, тут стояла, а отут не було нічого. Ми знайшли таку тоненьку шайбочку, поставимо. А чому не було? Тому що ось о... зараз спробую під яким кутом його. Ага, ось, бачите, от на центр екрана дивіться, ось полоса така є від пружини, ось полумісяць такий, ось він. Оце ж тут не було шайби, і пружинка, виходить, трошки якби оставило свій слід. Також, як я і казав, не було сальника, клапана не було на випускному, на впускному стояв сальник. По кільцях компресійних, яке у нас там, те, що з хромом, воно нормальне, да, було? Те, що з хромом кільце, зазор був ну, максимально нормальний, це 0,50, як вказано в інтернеті. А на звичайному кільці, те, що не хромоване, було взагалі там казна який зазор, там можна було муху пропустити туди, чи мишу пропхати. Навіть от в такому розігнутому стані, ось бачите, нижнє кільце яке, а яке верхнє? Оце верхнє, воно ж, виходить, це те, що звичайне, да. У нього був зазор величезний. Далі, що там у нас, які ще питання були? Не пам'ятаєш? Вроді так, оце не хватало того і того там, да? І більше нічого, все більше-більш-менш.
Зараз, тобто, робочий зазор в інтернеті, як вказано, від 0,15 до 0,50. 60, да? До 0,60. Зробили зазор, який 0,30 зробили. Зараз зазорчик. Зробили 0,30. А ну де він? Ага, ось він. Темно може бути. Щас, нічого. Получиться, получиться. Зараз підведу вручну. Ось 0,30 оце зараз є зазорчик. Поршень нормально, плотненько ходить, тому ми поршень і не купляли, просто зараз провели очищення оцих канавочок під кільця, голову почистили отак, от, ну, щоб шмаття оті нагару не було, якби нічого. Далі ми за кадром почнемо, ось голову почистили саму, трошки от дряпали це все діло. Тут сажі такої залишилося, ну вона не відтирається і якби вона нічому не заважає. Зараз за кадром ми зберемо, я думаю, поршневу. Да, вкинемо кольця, поршень. Вкидати будемо по принципу, як ви бачили, я думаю, в багатьох відео. Ми це показувати не будемо. У нас є обжимочка для спрощення цієї операції. Маслицом там помазали, змазали пальцем, пхнеться. За нічого робити. Соберемо це все діло і вже на останньому клапані, як будемо притирати клапана, ми, я думаю, зробимо включення, покажемо чисто так основних, як то кажуть, варіаціях, як воно все робиться, і далі будемо продовжувати. Отже, провели стикування з поршнем, шатунами, ну, коротше, з коленвалом. Стає воно це діло тут все ось так. Прапорець оце, як я і казав, він, ну, напевно, для розгону мастила, мені здається, да, Юр? Кидає. Ну, кидає, щоб масло кидало вверх. Компресорі така штука. Да. Ось отак воно все це діло виглядає. Ставимо, в принципі, сразу у поршень, ну, як і на всіх двигунах ВМТ. І запихуємо такі от штовхачі, виходить, це ті, що штанги там потім зверху ставляються. А потім ми поставимо вже і сам розпідвал. Тут, ну, одне питання, як на всіх двигунах, є міточка, ось вона, точка, і є точка ось на шестерні газорозподілу. Ну, я так розумію, правильно, що вони ж повинні друг на друга сходитися. Якщо по одній точці, то отак воно, отак, о, ось воно, тудим-сюдим. Ну, ми дивилися, зараз от ВМТ поршень стоїть, і клапана теж, виходить, в мертвій точці, ну, от. Эти кулачки, если получится их, правда, зазнять. Ось кулачок один, а другий тут, ну, він, я його не зможу показати. Ось так, по головці притерли ми клапана, притерли ось такою пастою, ну, міленько, з наждака, там міленечка така стружечка, там буквально пиляка, можна сказати, з маслом. І трошечки тернули там буквально там, зараз. Ось, буквально нічого. Нормально, все нормально. Буквально нічого, блищить по всій плоскості і в цих гніздах теж нормально, якби, я думаю, діло буде. Ось, зараз, далі за кадром вже будемо засухарим клапана з головкою, соберемо його, поставимо кришку. Це я просто вам показав, якби, як воно всередині після збору, як стоять шестерні. І що там далі? Ну, мабуть, ми його повністю вже, да, соберемо. Ми, в принципі, все так зробили. Сальник в кришки отут поміняли, той, що тік снаружи. Головку, да, ну, квіті, як клапана, до встановлення зазору клапанів, а там вже включимося. Отже, не стали ми там знімати подальшу збірку. Там один акцент всього-навсього на регулюванні клапанів було. Впускний 0,15, випускний 0,20. Все. Ну, регулюється, як і всюди загалом, на будь-якому ДВСі, якби там ніяких питань не було. Фільтр повітряний, все, вихлопну нову, все стало, все нормально. Карбюратор там почистили, бо водою ж як мили, ми відкривали його, щоб не це. Ну, щоб водички в карбюраторі не було. Все зібралося. Сальник поміняли на кришки отут на валу. Ми його, тільки що ми його заводили, завівся він з третього разу, ну це, мабуть, поки там бензинчик затік, все, ну ми думали, що буде дещо довше заводитися, але, ну давай, запусти його, Юр, зразу. Але, тим не менш, о, зараз з першого разу. Ну, ми його вже показувати, як ставити на місце, не будемо там, я думаю, все ж таки ви подивитеся огляд з навантажувача, де він стояв, там все буде ясно. На днях його підемо поставимо, але головне, що він зроблений.
кивок ще привідний не ставили, бо там шайби треба буде зліва-справа, щоб його відцентрувати, шків правильно поставити. І ми це зробимо вже на місці, як поставимо його на навантажувач. І все. Масло залили те саме, ельф. Якби нічого такого надприроднього не сталося. На цьому я можу сказати, що який би він не був в Китаї, але на ремонт він згодиться, можна ремонтувати. Ну, будемо експлуатувати далі. Глуши. Йор, заглуши. На цьому дякуємо за перегляд. О, починається диміть вихлопна, да? Обгорає. Да. Прокладку ж стару, одна в комплекті, до речі, не було однієї прокладочки. Отут оця, що з циліндра є нова, а оця, що до самого глушника від коліна не було, прийшлось графіткою помазати стареньку, і графітка зараз почала обгорати. Ну, воно і фарба потім обгорить. Ну, коротше кажучи, ремонт вдалий. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал, до побачення.